Друзі, ми анонсували раніше, що от ось Юлія Мусейко має нас завітати, перше віце-міс Тернополя 2019. І вже, можна сказати, завітала зараз за межами нашої студії, але готова доброго просто увірватися до нас. Отак модельною походкою. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Гарно виглядаєте. Дуже дякую. Дуже класно. Друзі, а я хочу пояснити, чого саме сьогодні Юлія завітала до нас, адже 15 квітня 1951 року у Великій Британії відбувся перший конкурс краси «Міс світу». Стандарти і еталони краси, вони змінюються дуже часто, дуже так постійно. І я хотіла дізнатися, чи світ, який зараз є, світ моди, які вимоги висуває до ось таких прекрасних дівчат, і на які жертви іноді йдуть ці дівчата, аби бути титулованими і аби світитися на обкладинках модних журналів. І мати ось таку класну вивіску, це перший віце-міс. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, нашим телеглядачам, можливо, цікаво дізнатися, як все розпочалося, коли ти подалася у цей світ моди і що тебе надихнуло? Доброго ранку всім. Перш за все, я б хотіла сказати, що почалося це все дуже давно. Все ще почалося з класу 5-го. Ого! Так, коли якраз був розподіл на трудове навчання на хлопчиків і дівчаток, в нас була така от вчителька, яка мала... Забагато косметиків в сумці. Ну, майже ви вгадали, вона була редактором журналу про рукоділля. І вона мене замітила, і мені було скільки тоді? Ну, п'ятий клас, так, ну, урочків 11-12, напевно. Запропонувала мені просто сфотографуватися. З виробом з бісеру, це було звичайне намисто. Вона сфотографувала мене і показала редакції. І я їй сподобалася. Вже в 5-му класі була моя перша обкладинка на журнал. Це був звичайний журнал тернопільського видавництва «Діана Плюс». Журнал про рукоділля. Але це такий вже був мій маленький старт. Почалося це так, а продовжилося це вже у 16 років. Я взяла участь у своєму першому конкурсі краси, мене запросили, я дуже довго вагалася. Це був конкурс «Перша леді». Тернополя? Так, Тернополя, 2014 року, мені було 16 років. І вже зараз хлопці порахували, скільки тобі зараз років. Так, мені зараз 21. Тоді я перемогла, я була дуже здивована, тому що я абсолютно не очікувала. А чому ти вагалася? Ти не була впевнена в собі? Абсолютно, в мене з дитинства не було впевненості в собі взагалі. Така трансформація відбулася. Так, я не знаю, чомусь в мене взагалі не було впевненості в собі. Я не пошкодувала жодного разу, що пішла. Я перемогла, після цього поїхала на всеукраїнський конкурс «Представляти Тернопільську область». Це був такий відбірковий етап в рамках Студентської республіки, можливо, ви знаєте. Там я прийшла далі на фінал, це як був півфінал, я прийшла у фінал, але, на жаль, за обставинами мені не вдалося попасти туди. А стосовно модельного бізнесу? Якраз після цієї перемоги мене замітила така, як наша директорка, я вже можу її назвати, модельного агентства тернопільського, Олена Івченко, запропонувала мені спробувати себе у цій сфері, тому що, як-не-як, модель і конкурси краси, вони все ж таки пов'язані, але це абсолютно зовсім дві різних сфери. З того я почалась така моя кар'єра маленька. Спочатку це було в Тернополі, так, а потім? А потім Нью-Делі, так, поїзд рахів Нью-Делі. І так, ми знаємо, що ти багатько часу провела саме в країні Індії, так? То і правда, то і правда. І в тебе був контракт із модельним агентством. Так, це правда. Власне, мій перший контракт, це був контракт у Індію, в Делі. Отримали його теж дуже дивно, насправді. Це було влітку, якраз після конкурсу, до мене подзвонила в 10 годині вечора наша директорка і сказала, завтра, Юля, о 10 ранку, кастинг у Львові. Приїжджає директор одного з топових індійських агентств. Ти будеш?
Звісно. Тобто, мені 16 років, я не знаю, що робити 10 вечора, і я така без вагань, так, буду. От, і самого ранку. Але що потім усвідомила, на що ти погодилася. Так, так, так. Ну, насправді я дуже хотіла. Ну, в мене це була мрія дитинства. Я завжди хотіла займатися в цій сфері, якось, ну, себе розвивати в цій сфері. Але оскільки в Тернополі немає... Ну, не було ще на той час. Повноцінних так, можливостей. Так, можливостей таких. Я не знала, ну, насправді, як це правильно зробити. Mm-hmm. От, і тут так мені випав шанс. Як батьки зреагували, що ти їдеш десь в якусь країну, не знаючи, де ти там будеш жити, чим харчуватися, так? Ой, насправді це було смішно, тому що, ну, представте реакцію мами, так, дитина приходить і каже, мама, я їду в Індію. Ну, звісно, звичайно, нормально. А мама якраз серіал дивилася тоді, індійський. Я ж, куди ти, що? Ну, звичайно, діти, так, звичайно. Ну, адекватна мама зразу скаже, ну, ти що? Угу. Яка Індія? Сиди і, ну, сиди вчися. Їдь теребою. Ну, майже так. В Ланівці, в мене село в Ланівцях, напевно, отак вона мені швидше сказала. Але, ну, все ж таки, як-не-як, є інтернет зараз, є абсолютно всі можливості, щоб перевірити, куди ти їдеш, наскільки ти їдеш. Ну, тобто, дівчата, які вже були там в тому агесі, тобто, можна з ними сконтактувати. Відгуки так. Тобто, ну, в моїх інтересах теж було це дізнатися, тому що, як-не-як, я боялася їхати так, кудись. Безпека. Так, не знати куди. От, але все ж таки, якось з часом я там знаходила все більше якихось аргументів, знаєте. От, і мама все так легше того ставилася, і потім все ж таки погодилася. А загалом скільки часу ти в Індії провела? Ой, загалом це вже, я була вже багато разів, це вже 4 роки, як я подорожую в Індію. От, ну, крім інших контрактів, але зазвичай осінь я провожу в Індії, тому що там сезон модельний. От, і 4 роки я вже їжджу туди, працюю. А які стандарти краси саме серед індійських, так, пошановувачів? От, стандарти краси, до речі, в моделінгу вони абсолютно різняться. Так. Тобто, як я вже казала, це не ті стандарти, що в конкурсах краси. Ну, зазвичай, найголовніше, це, ну, природні дані, без них ніяк, тому що це має бути ріст, без нього ніяк, це має бути, ну, природні дані, як я вже сказала, так, обличчя. На жаль, але так воно є. Але все-таки я знаю, що серед моделей є й такі, що не відповідають цим стандартам, так, низького зросту, або ж є моделі плюс сайз. Як ти ставишся до цього? Ну, власне, не варто забувати, що в кожне правило має своє відхилення, так, так, виняток свій. От. Ну от, власне, в Індії вони полюбляють такий типаж індійський більше, похоже, ну, на них, тобто карі очі, темне волосся, от, і, ну, там працює більш такий типаж, так? Наприклад, якщо ми поїдемо в якусь інакшу країну, от, Корея, так? Вони хочуть не таких же, може, й високих, вони хочуть більш молодих, тобто абсолютно різняться стандарти краси, тобто так само Туреччина. Туреччина шиє абсолютно для всього світу, так? Ну, одяг, ну, тому що піти там навіть в нас десь на ринок або кудись. Турецькі речі, звідки? Туреччина, наприклад, будь-що, так? Куртка звідки? Турецька, так? От, і вони, наприклад, полюбляють більш таких блондинок, так, щоб були з формами. Тобто, це, наприклад, ті самі піжами турецькі, так, от, власне. Це те саме, працюють наші дівчатка українські. Але загалом наші українські жінки, вони найпрекрасніші у світі, і це є факт. Цей факт підтверджують всі чоловіки світу. Скажи, там індуси не борщ їли. Не чіплялися. Борщ їли, так. Ну, вони насправді. Коли ми приїжджаємо за кордон, дівчатка, так, ми живемо у модельних апартаментах. Тобто, зазвичай це квартира, де живуть дівчатка з агентства. Це можуть бути абсолютно різні. Тобто, коли я приїхала в свою першу поїздку, зі мною жила румунка, зі мною жила сербка, дівчинка з Монтенегро, тобто Чорногорії, от, бразилка. Тобто абсолютно такий мікс нас був. От, і звісно, як не як до нас приходять букери. Букери — це наші менеджери. Вони завжди говорять з нами, тобто наші касинги, наші роботи, тобто весь наш графік вони займаються. І звісно, як не як ми пригощаємо їх, наприклад, ми приготували, ми пригощаємо. От, і а от я хочу запитати ще, щоб мати контракти, щоб підписати контракти із іншою країною, до прикладу, от як ти підписала із індійським модельним агентством, потрібно володіти іноземною мовою, саме англійською? Ну, власне,
не те, що потрібно, це необхідно, більше б сказала, mm-hmm. тому що абсолютно, ну як, абсолютно вся комунікація, вона йде англійською mm-hmm. мовою. Ну, Індії це британська, ну, рахуйте, це ж британська колонія, правда, так. колишня, mm-hmm. і там проблем з англійською немає. Звісно, вона трішки з таким акцентом. Mm-hmm. Вперше, коли я приїхала, я абсолютно їх не розуміла, хоча я володіла англійською, mm-hmm. але, ну, про те, що вони говорили, ну, абсолютно незрозуміло mm-hmm. для мене акцентом. Я перші два тижні просила їх просто писати на телефоні. Або повільніше. Так, повільніше і писати на телефоні, тому mm-hmm. ну, потім я читала і якось вже собі. Mm-hmm. Це як в Америці, знаєш, мені друзі кажуть, коли приїжджають в Америку, і кажуть, що афроамериканці там говорять так репом, все репом, незрозуміло. Або щоб вони помаліше трішки говорили. Тобто потрібно володіти іноземною на базі розмовної. Так? Ну, бажано, так. Mm-hmm. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про Китай, так, там є проблеми з цим. Тобто не всі розуміють англійську, самі китайці. Mm-hmm. Ну, тому треба вчити жестову мову. Так, так, ніхто не відміняв мову жестів. Юлю, трохи провокації. На в одному інтерв'ю моделі розповідають про цей жорсткий бізнес і розповідають, що навколо них крутяться і наркотики, і легка спокуса є стосовно легких грошей. Так? І чи бачила ти це на власні очі в тих країнах, де була? Я розумію, про що ви. На щастя, мені не вдавалося попадати в такі неприємні ситуації. Але я б сказала, знаєте, це більше залежить від людини. Так. Тому що, знаєте, хто шукає, він завжди знайде пригоди. Угу. І, ну, на жаль, мені, я знала таких дівчат, які попадали на таке, тому що вони самі, знаєте, як то, шукали пригоди. Угу. Але, на щастя, нас завжди оберігають, тобто нам ніколи не дозволяють, не то, що не дозволяють, ну, завжди застерігають нас угу. від таких неприємних ситуацій, от. Угу. Юлія, хочемо ще з тобою поговорити про конкурс краси у Тернополі, де ти безпосередньо брала участь, саме конкурс Містернопіль, так, 2019, ти сьогодні здобула ти там породи. Перемогу, можна сказати, так, адже перша від самі, ну, ми не припиняємося, що там, знаєш, там є просто, от, аж, які враження? Ой, враження найкращі, які тільки можуть бути. Конкурс відбувся 2 тижні тому, а таке враження, що тільки вчора. От, і ти цілий день ходиш з короною, так? Майже так, я собі оділа перед зеркалом, подивилася, порадувалася і зняла коробочку. Ну, насправді, дуже багато сил було потрачено, ну, вкладено у підготовку. Так. Насправді так, я хотіла, я дуже розрахована на перемогу. Це була моя мрія, насправді, яка, на жаль, не збулася. Але в тебе є ще шанси, ми, ну, з наступного так, року. Так, але я дуже рада за переможницю, тому що як-не-як ми з нею починали разом. Угу. Ми подружилися, дійсно. І я казала, я дуже хочу, щоб наші сили були виправдані. І якщо не я візьму, то нехай це будеш ти. Угу. Мені, ну, тобто, мені дійсно було б приємно. Ну, звісно, я розстроєнись, тому що, звісно, я хотіла, але білою заздрістю, так? Так, білою заздрістю, я дуже була рада з нею. Навіть видно, що ми на оголошення, тримаю за руки, кажу, Боже, добре, Яна, я така рада за тебе, що це ти. Дійсно, я дуже була щаслива, такі в мене були тоді почуття. Юлія, в мене є класний маркер. Ми оце перше віз закреслили, лишається нас міс 2019. А от що було найважче тобі в цьому конкурсі? Ой, найважче, напевно, я не знаю, не знаєте, я так скажу, що я отримала задоволення, тому що mm-hmm. кожного дня у нас були репетиції, тобто організатори вкладали в нас дуже багато зусиль, у нас були тренінги, ми займалися і з психологами, ми займалися і з фейсбілдінг, у нас були заняття, mm-hmm. тобто... Фейсбілдінг? Так, це так. Такі вправи для обличчя, щоб не було зморшок. Ага, клас. Так, тобто дуже-дуже хороший у нас був експерт. Юлія, в нас розминка щосереди у прямому ефірі. Можна оцей фейсбілдінг тут в нас продемонструвати буде якось всередині? Якось тому. От, тобто що, організатори дійсно вкладали в нас а багато. Стосовно конкуренції не тільки от на конкурсах, але й модель бізнесі? Ой, знаєте, конкуренція, я думаю, вона завжди була, буде, є. Угу. От, але, ну, треба як-не-як розуміти, що ви приїжджаєте на контракт на 2-3 місяці, угу. а далі ви залишаєтесь людьми як-не-як, так? Угу. І я можу сказати навіть по собі, що
От після своїх безліч контрактів в мене з'явилось дуже багато друзів по світу, власне, до яких я можу зараз будь-який момент приїхати, вони завжди готові мене прийняти, і, власне, і не тільки по світу, а, власне, і в Україні. Це такий от маленький світ. Знаєте, де ви можете зустрітися одного разу в Індії, а через 3 роки ви зустрічаєтеся в збаражі. Власне, в збаражі, можливо, і так. От, і, ну, тобто, на інакших контрактах це такий модельний світ, де завжди пересікаються, тобто, одні і ті самі обличчя. Юля, ти маєш якесь портфоліо з собою? Ой, так, я принесла, я не знаю, чи нам вийде це показати. Спробуємо. Ми ще маємо трішки часу. Хотіла вам показати оце от такі от композитні карточки, з якими модель ходить постійно. Джулія. Так, це, власне, з Туреччини моя композитка. Тобто, кожна модель, вона має таку композитку, з якою вона ходить на всі кастинги. Без неї ніяк, це такий обов'язковий атрибут. І її портфоліо, такий бук. Я думав, просто ссилочку в Інстаграмі кидаєш, і все, а тут що до речі, знаєте, зараз Європа переходить на такий формат, що запитується твій Інстаграм, а яка в тебе активність, тобто, що це важливо для них також, щоб як їхній бренд рекламувала дуже хорошу модель. І от, власне, я знаю, що дуже часто запитується, ой, через якісь зв'язки попадають. Це неможливо, тому що, я думаю, знаєте, от якщо є навіть такі от бренди, як Dior, так, Dolce Gabbana, і їм абсолютно не вигідно, щоб якась там, вибачте, Маруська засила, не знати яких форм, я не говорю, різні бувають, правда? Тобто, що це як репутація. Так. І ще дуже багато говорять, от, власне, що по зв'язках проходять на якісь дуже хороші роботи, це виключено. Mm-hmm. Як би ти не хотів. Окей, що ми маємо з фотографій тут? Ой, це можу вам показати, так, дуже багато безліч індійських фотосесій, тобто ця індійська. Так. Я бачила, що окрім фотосесій, у тебе був так відеоролик, так реклама якась, я бачила. Так, в мене переглядала. Насправді в мене дуже багато. О, це теж з індійського. Знаєш, це, власне, це як з індійських серіалів. Так. Власне, ось це от відсотків 70, чим я займаюся в Індії, це реклама індійського одягу. Ага. Тому що, як-не-як, ну от... У мене така штора в нові. Так, от як-не-як, в них, насправді, національний одяг, сарі називається, не так, як для нас вишиванка, тому що вони її одягають, насправді, кожного дня. Сарі, так? Колоритно. І, власне, в чому заключається моя робота, що я зранку до вечора, тому що це абсолютно такий повноцінний робочий день. З 8 до 6 я приходжу, мені роблять макіяж, мене одягають, так? І я починаю фотографувати ці сарі, їх може бути 50, може бути 100 на день. Тобто, насправді, це займає дуже багато часу. От, і, Юлія, ще так наостанок хочемо дізнатися від тебе, от дівчата, які дивляться і хочуть також спробувати себе у модельному бізнесі. От що їм потрібно найперше знати? Ну, насправді потрібно бути як впевненим в собі і дійсно хотіти цього. Тому що насправді дуже багато починаючих моделей стикаються з тим, що вони очікували, що це буде солодке життя, моделі, це всього лише наше. Пройшлася по подіуму, так, тебе сфербували, ти сіла. Насправді це важка робота, це дійсно важка робота. І у нас дуже багато навіть тернопільських моделей, які починають цей шлях в 13 років, 14. І, що б я порадила, напевне, це шукати завжди можливості, завжди шукати, завжди пробувати. Мені теж не з першого разу вдавалося, я теж не зразу попадала туди, куди хочу, в ті агентства, але продовжувати працювати, шукати. Ну, але мені ще дуже цікаво дізнатися, скільки заробляють моделі. Бо, можливо, для дівчат, які би хотіли спробувати себе, для них це важливо. Цифра. Наприклад, скільки може коштувати одна фотосесія, або ж як це вимірюється, в яких? Ну, це дуже відносно, не можна так сказати. В кожній країні свої розцінки. Ну, насправді, якщо сказати так
Від і до. Глобально це може бути від 50 доларів і може бути до 3-5 тисяч, якщо ти топова модель і тебе взяли, наприклад, на рекламу Кока-Коли. Класно, класно. Юлія Мосейко у прямому ефірі «Файного ранку». Перша віце-міс Тернополя 2019 року. І, звісно, дівчинка, яка має контракт до цього часу. Маєш? Так, із індійськими модельними агентствами. Ми хочемо подякувати за те, що знайшла змогу завітати нас. І бажаємо тобі лише вдалих фотосесій. Звісно, класних тобі контрактів в Санових, там і Париж, і не тільки десь там в Україні, а от так сказати, знову ж таки, Тереболі, Збережжя, але і поза межами нашої країни. Дякуємо, вважаємо тобі успіхом. Дякую.